Сьогодні в програмі «Шах і мат» Вадим Шибанов, політичний експерт. Вадиме, доброго вечора. Доброго вечора. Для літа традиційна тишина, в політичному плані тишина, всі відпочивають, завершилися вибори до Верховної Ради. Але у місті Дніпрі останній місяць літа не є тихим. Спочатку серпня активізувався Борис Філатов, за ним підтягнувся В'ячеслав Мішалов, колишній секретар міської ради. Чим зумовлена така активність, медійна активність мера і секретаря? Чому мер так активніше? Я почав би з тези, що літо тиша, літо 2019 року зовсім не тихе, бо воно обумовлено виборами президента і розпуском парламента, і парламентською кампанією, яка вже дійшла до свого кінця, і завтра ми будемо бачити перше засідання Верховної Ради. І, як ви пам'ятаєте, 12 липня до нас приїжджав президент, який там інспектував мост, спортивний комплекс «Метеор», сам ЮМЗ, об'їзну, і аеропорт. Тобто всі такі, три точки з 5 – це болісні для нас з вами. Тому активізація пішла вже 12 липня. До 14 вересня Борис Фербертич пообіцяв здати мост. І розумієте, що те, що не робилося 3 роки, за 2 місяці зробити неможливо, тому активізація є. Як на мене, це цілком природній процес. І тому Борис Альбертович, він дуже, скажімо, цілеустрімлена людина. Тобто, що якщо домовилися, то він, як спорщик, він таки ж хоче перемогти в спорі, щоб до 14-го здати мост. Щоб перемогти і залишитися, і піти з посади мера. Знаєте, як Славко Вакарчук співає, я не здамся без бою. Тобто, без бою Борис Альбертович точно ніколи не вийде з битви. Тому він буде битися до кінця, і це цілком його природня риса. Природня риса його битися, коли він став мером у 2015 році, да. Корбана посадили у в'язницю. Чуть раніше, да. Більшості у нього не було. Заїд Грознов став секретарем. Тоді формувати більшість, скупати депутатів, скупувати нам закликати. Домовилися з Опоблоком, да. Допомагав Погребов, Дмитро Погребов. Да. Потім, коли Погребов почав самостійну гру, не захотів слухати Філатова, почав якось відхилятися від Філатова, боротися з Корбаном, з Погребовим допомагав Корбан. Його борт тоді перекупив, щоб Погребов сидів мовчки, він таки сидів мовчки, потім поїхав і перестав бути депутатом. Зараз хто зможе допомогти? Тобто, жодного разу самостійно він щось робив, але так сказати, що він самостійно все подолав, він не подолав. Я кажу про Філатова. Це ілюзія, коли хтось самостійно щось долає. Тобто, потрібно, знаєте, в певний час, певне зусилля. Тому на сьогоднішній день голосування за президента та за парламент показало, що людям набридла стара політика. І тому просто зараз Борис Альбертович зупинився в антитренді. Тобто є Зеленський, з яким він уклав угоду, і всі бачать, що він програє. Але я ж кажу, він буде битися до останнього. Але я розумію, що там навіть без розслідування Мішалова вже багато матеріалів, які є і в Рахунковій палаті, і в прокуратурі, і в поліції. Тому тут питання, ми ж давно живемо в Україні, буде команда ФАС правоохоронцям чи не буде? Все. Хтось за нього може зараз заступитися, а хтось йому допомагати? Я думаю, що тут питання, тут питання не треба заступатися за Бориса Альбертовича. Тобто я вам пропоную розділити особистість і посаду. Тобто за посаду міського голови треба заступатися, бо 12 липня виглядало, що приїхав цар і
боярину надавав чубів. Але не може президент України укладати якісь там спори з міським головою. Його обрала громада. Тому питання, якщо мер не виконує свої обіцянки, громада його не обирає. А якщо є питання до діяльності міського голови з питань правоохоронних органів, тоді правоохоронні органи повинні робити свою справу. А все це, все інше – це шоу. Правоохоронні органи особливо до справи ні до кінця мало що довели. А вони повинні доводити? Тоді питання, що це було за технічне завдання на реконструкцію, якщо воно дозволяє 3 роки будувати, реконструювати мост, а він так і залишився, як є? У нас не працює вже кафедра мости та тунелі Дієта? Працює чи ні? Я вас питаю. Чому? Я коли там був, десь воно працювало. Тобто мости та тунелі – це дуже фаховий напрямок. Воно з неба не валяться, ці знання. Тому їх треба залучати для аналізу технічного завдання і потім виконання всіх робот. Ми можемо, знаєте, сидя на дивані, казати неправильно, але це не професійно. Якщо ми хочемо професійно підходити, то треба залучати професіоналів. Як на мене, я б зовсім не реконстрував його мост, як він був побудований в 66-му році. У нас змінилися градобудівні умови, у нас змінилося навантаження автомобільне та інше, транспортні розв'язки. Щоб перебудувати? Його було треба перепроектувати і перебудувати. У нас тільки є, а це були ті ж гроші. Ну це зараз вважається? Ні, все одно, це ті ж гроші. Тобто він, може там другий поверх потрібен був, може рядом треба будувати було до цих боків ропвей, тобто канатку. Але це повинні робити професіонали, а не просто там якісь критики. Є більшість, депутатська, яка ще там сформована. В міськраді? Це не любить казати Філатов, це не Верховна Рада, там нема коаліції, але більшість є, яка голосує так, як потрібно, вони наробляють, але вони голосують так, як пропонує. Кожного місяця ж збираються. Мер. По-різному формувалася більшість, вона змінювалася, хтось додавався, хтось віднімався. Зараз вона може посипатися, вважаючи на ту ситуацію, в якій опинився Філатов? Чи вона буде триматися? Ні, вона буде триматися. Там, Григорук, і інші, Це стала така конструкція, тобто воно там плюс-мінус 1-2 людини. Ніхто не хоче вже за рік до виборів, а ми тримаємо в собі в голові, що в вересні можуть зробити дочасні по 5 містам. І є така думка: Київ, Львов, Харків, Дніпро, Одеса і Кривий Ріг як бонус. Міські голови і міські ради, тобто перезавантажити тільки ці 6 міст, а потім вже 20-го вийти по всій країні на чергові вибори. Тому на сьогоднішній день перезавантаження провладної або непровладної не буде. Якщо у Дніпрі строкові вибори проводитися, є шанс у Філатова перемогти? Чи, скоріш за все, він і переможе? Тому що хтось знає про… Це треба питати в нього. Якщо на нього не відкриють за результатами перевірок моста кримінальну справу і заборонять брати участь у виборах або відсторонять на період розслідування. Ні, здається, може бути. Але тоді питання до нього. Якщо він бажає, то хай приймає участь, а городяни визначаться. Ми вільна країна. Хто йому опонує? Мішалов – це назовні, Коломойський є. Хто основний Коломойський, чи є, там, Мішалов додається, чи є ще хтось живе у Дніпрі? Я думаю, зараз ніхто не бажає витрачати зусиль, просто опонувати Філатову, бо це немає, на сьогоднішній день немає жодного сенсу. Тобто є більш зараз цікаві напрямки. Тобто ми з вами бачили 21 липня, у нас там 6 депутатів пройшло від Дніпра, пройшли в «Слугу народу». Мажоритарщики пройшли. Тільки один Діма Шпенов. Да. Тобто зараз засідання Верховної Ради, зараз розподіл комітетів Верховної Ради, потім формування уряду. Тобто я думаю, спочатку зусилля підуть. Закінчиться формування Верховної Ради, уряд, тобто розібруться, хто по містам, а потім вже можна дивитися, що далі робити. Тобто Філатов може поки спати спокійно? Я думаю, що так.
6 депутатів від Дніпра, від Зеленського, пройшли до Верховної Ради. Кожного спитати, як вони всі кажуть, ми написали, заповнили заяви, анкети, чекали результату, нас обрали, і ми стали депутатами. Ну, вірити в це можна вірити, але ну, на мій погляд. Вони отримали зараз посвідчення депутата, завтра приймуть присягу, все. Тим не менше, ось 6 людей можна допускати, хто за ними сидить, хто їх там пропонував, чи, наприклад, Киселевський, це там Пінчук. Пінчук, це Демченко, Пінчук. Нестеренко, ну, Слава Олінник, Олійник, да. Лишається Мисягін, Медяник і Бужанський. Бужанський. Ось ці три персоналі. Хто їх пропонував, хто за ними стоїть? Чи ну, хто стоїть за Бужанським, я не маю уяви, але він пішов по тому округу, де якраз, знаєте, такі совєтське прошле дуже багато має значення. Тобто ЮМЗ, тобто люди, які були працювали в ЗЕ, для них Радянський Союз – це все. Бужанський якраз вписується в цю картинку. Хоча з такою картинкою він отримав чи не найменший результат в області по голосам. Ну, курячого була така підтримка. Ні, я по «Слуги народу». Тобто саме велика це у Юзіка 60%, а у Бужанського 25%. Тобто більш ніж два рази. Це дало можливість перемогти, але це один із найменших результатів по області. Тобто там боротьба тривала і, ну, але кажуть, на виборах до Верховної Ради по мажоритарним округам второе місце не призове. Тому виграв, хай працює, будемо дивитися по справам. Чий він? Не знаю. Мисягін і Медяник. Ну, Юра Мисягін – волонтер, він депутат обласної ради був від УКРОПа, тому я думаю, що він тоді він пройшов за квотою Корбана Філатова. Хто зараз його лобіював, я, знаєте, я б не думаю, що це на зараз дуже важливо. Питання, що він буде робити в Верховній Раді. Хто лобіював, тому йому і буде. Бо округ, на якому він виграв, це на тому ж округі попередньому скликанні був Іван Іванович Кличенко. Тому для Мисягіна це дуже велика така, ну, визов. Якщо він не буде впоратися, то Іван Іванович впорався. Ну, я вам скажу, що а він не така публічна особа, як там інші депутати, але він був головою підкомітету з фінансування місцевих бюджетів в бюджетному комітеті. І дуже багато грошей для міста і для області особисто він, ну, направляв. Тому, знаєте, можна плани робити будь-які, але коли нема коштів, то плани остаються планами. Медяник. Слава Медяника знаю по штабу надзахисту в 2014 році, війни, да? Да, потім він чогось пішов до соціалістів, ну так в нього бажання стати народним депутатом, от в нього мрія здійснилася. Хто його лобіював, не скажу. Я думаю, що на сьогоднішній день це не дуже важливо. Неважливо, там є більшість. Дивіться, зараз питання буде, як Верховна Рада побудує регламент діяльності, відміна депутатської недоторканності, прогули робочого часу та інше. І це буде більш таке важливе, ніж хто туди пропонував. Плюс, я думаю, що вони зараз несуть все такі зміни. Парубій тільки зараз підписав, до речі. Да, вчора. Да, позавчора. Я думаю, що вони його, ну, президент не підпише, ветує, і вони приймуть зовсім інший виборчий кодекс. Швидко приймали, він не є такий оптимальний. Да. По якому, знаєте, партія, яка висунула, навіть мажоритарщика, може обратно і засунути. Тобто переходять на 28-му році відновлення державності, ми повертаємося до такої радянської системи КПРС. Тобто депутат – це більш навантаження буде зараз, ніж якась привілей. Ну, на лівому березі у Соні Кошкіній там депутат прописував, що це не така райська робота, як вона здається ззовні. Що це кропітка робота, не дуже комфортна. Там лайфхаки для молодого депутата називається. Це не дуже така комфортна робота. Звісно, якщо ти там десь не з'явишся, не присутствуєшся. Я був помічником двох народних депутатів, сам писав закони і сімейний кодекс, які прийняті були ще в 2006 році. Тому я знаю, що це за робота. І я ні в 14-му, ні в 19-му навіть не хотів балотуватися до Верховної Ради, бо це не моє. 26-й округ був такий. Там був кандидат, який дуже давно і дуже хотів стати народним депутатом, для цього робив. Це Геннадій Гуфман. Він програв Кирилу Нестеренко. Як він буде себе почувати і які у нього? Він зараз каже, що буде працювати. Йому було неприємно програти.
Ну, дивлячись на те, що він 2 роки, як кажуть, засівав округ. Він засівав чи? Ну, це він засівав, ну, хто йому допомагав, то його питання. Він дуже розрахував, що патріотичний сплеск пройшов, на тому окрузі був депутат Денисенко. Тому там з'являється поле для діяльності. Да? І він там робив Олімпійські ігри во дворові. Там, він продовжує зараз, да, вони продовжуються. Тобто вони не... І він, ну, при всьому, при всіх там до нього питань стосовно ідеологічних, да, то він системна людина. І він буде робити це надалі, бо я розумію, що ці вибори прийдуть. Будуть наступні. Але ж питання, що якщо приймуть пропорційну систему, то вже буде важче прив'язатися до якоїсь території, будучи в списку якоїсь сили. Ну, от, наприклад, у нас з вами на цих виборах розкололися біло-голубі, тобто опозиційна платформа «За життя» і, я навіть не пам'ятаю, як вони називаються, тобто Вілкул і Медведчук Бойко. Да, тобто Вілкул програв, бо вся сила чомусь не набрала. Вони казали, що вони піарили Бойко, і тому що... Тому, знаєте, за 5 років ще ж кучу води втече. Ну, 5 років чи може менше? Просвітлені 5 років. Я думаю, що 5 років. А, 4, там вже по закону 4. Так, да, вони да, про це, до 4. Речі, не думають, ну, що... Дивіться, не один рік, да? Хоча Ігор Валерійович вчора в інтерв'ю сказав, що і року не вистачить. Ну, так. Подивимось. Більшість, надмірна велика більшість, вони зможуть її утримати? Я думаю, що до кінця поточного року втримують, бо треба прийняти бюджет. Тому і Разумков позавчора чи вчора сказав, що вони навіть на ніч до 30 серпня будуть працювати, в них вже на порядку денному біля 100 законів. Ну, це схоже там на студента-першокурсника, який прийшов, і там перший курс ходить на лекції, ходить просто, в бібліотеки. Ні, просто вони розуміють, що таку більшість тримати дуже важко. Все одно будуть групи такі якісь формуватися, і чим далі, тим квартирка можливості буде зачинятися. Тому є зараз такий мідовий період, десь 3-4 місяці, коли треба прийняти бюджет. Там кувати залізо, поки воно гарячий. Як воно може змінюватися, як воно не розколюватися, а які можуть формуватися групи у більшості? Які можуть у більшості? Територіальні. Хоча там наші депутати, я не знаю, вони зараз, знайомі були. Зараз вже там формується така група 35-40 депутатів, частина «Слуги народу», мажоритарщики, а частина позафракційні, які пройшли самі, але вони не хочуть бути за межами впливу рішень, тому це така буде група, яка буде потрібна, коли зміни до Конституції. І тому, подивіться, буквально за 3-4 дні до дня голосування першого з'явилося, що Іван Крулько, це «Батьківщина», зайняв пост першого заступника голови бюджетного комітету. Третього віце-спікера теж віддали «Батьківщині». Хоча «Батьківщина» сказала, що вони хочуть працювати в коаліції, тобто в опозицію не йдуть. Але з ними в коаліції не дуже хочуть, я так розумію. Тому «Батьківщині» зараз віддають якісь пости. Ну, віце-спікером буде їхня. Ну, я ж кажу, Крулько – перший заступник голови бюджетного комітету у Юрія Арістова. І жінка віце-спікером, не пам'ятаю, як прізвище, неважливо. Фракція «Батьківщина», вона, Юлія Володимирівна, вона це дуже гарно розуміє, вона зрозуміла, що вони зараз потрібні. Ті там 18 чи скільки в них голосів буде теж важливі для конституційної бігу. Да. А голос це не розуміє? Я не розумію, взагалі, як голос себе веде, тобто їм була дорога до коаліції, але ставити вимогу, що Славко прем'єр-міністр, ну, ти знаєте, це не дуже коректно. Може, вони там хотіли якось там блефувати і потім щось інше? Не знаю. У Володимира Зеленського велика підтримка як президента, і його політичної сили. Як довго він зможе її тримати? До прийняття якихось? Поки він не почне програвати по цим обіцянкам, які обіцяв. Тобто люди хочуть крові, ну, віртуально, да? Тобто посадок. І це звучить по всій території країни, що по бурштину, що по Міноборони, що по іншим таким гучним справам. Тобто люди бажають справедливості. Ми з вами це ще на вибори
президентські тут розмовляють, що якщо люди не побачать, що якась надія на відновлення справедливості в суспільстві, рівень підтримки піде вниз. Тобто їм треба, громадяни хочуть, щоб когось посадили, хочуть, щоб покарали. Не тільки когось, а от такі знакові питання, коли вже таке зухвали, да, там якийсь прокурор там когось збив і відкупився, або там воровство під час війни в Мінобороні, це теж ні в які ворота. Виробництво товарів з високою доданою вартістю українці менше хочуть, щоб продавати його? Дивіться, є піраміда Маслоу, і ви можете мені щось завгодно казати, але зараз, знаєте, я не буду казати, як Юлія Володимира, зубожіння, да? Але... Бідкаються ще? Ні, бідкаються, розводять руками, ні. У мене проще. Тобто десь половина людей, як кажуть, не знаходяться, а повзають по першому рівню. Тобто це забезпечення перших необхідностей. Їжа, вода, санітарія. Подивіться на кількість карточних боргів українців перед банками. І на цьому у нас дуже велика прибуток Привата, Ощада, тобто карточки постійно, народ бере кредит, бо не може там до наступної заробітної плати. Да. Тому, знаєте, коли в тебе нема що їсти, ти не розмовляєш про самосовершенствування. Давайте, казати друг другу правду. Про тарифи зовсім казати взагалі не хочу. Коли на хабі в Європі 1000 кубів $113, а у нас $300, це, знаєте, це ні в які ворота. Я розумію, що з цієї вартості треба якось фінансувати нашу оборону. Оборону. Але не в 2,5 рази. А ми з вами це виплачуємо. Заборгованість за газом, там 80% українців не можуть оплатити. Оце треба тримати в полі зору. Посадити когось там, добре посадити, покарати, але це не додавить грошей до бюджету. Я зі своїх грошей плачу податки, і ті, хто ці податки використовує як мародьор. Гладковські, Свинарчуки, це верхівка. У нас скільки цих розслідувань по використанню навіть обласного бюджету Юдіна робила в бюро ЮА. Зайдіть, подивіться, наскільки в неї статті. Там вона суди вигравала проти обласного управління охорони здоров'я. Це ж нікуди не ділося. Просто воно у нас зараз такий інформаційний шум, в міській раді когось там звільнили, чиновник, який це посади. А що значить звільнили? Що це за радянщина? Якщо ти звільнили, тебе вже покарали. Ні. Звільнення – це попередній крок. Ти повинен відповісти за те, що ти зробив. Глючиш, вчора, позавчора, знову повідомлення про підозру. Бо, розумієте, зараз правоохоронці, вони ж теж відчувають, що якщо ти не будеш робити, що ти повинен робити, то тебе можуть викинути. І це питання до Зеленського. Зараз він отримає всю повноту влади, тобто СБУ, прокуратура і МВС вже будуть під його підпорядкуванням. Після революції 14-го року також хотіли покарань. Там були вбивства, там були смерті. Але також особливо ніхто не покараний. Наприклад, там в Дніпрі Лисий був заступник, здається, мера, за комуналку відповідав. Його теж потримали, випустили і все. Так оце і питання. Про нього, про Лисого всі забили. Попитайте, ніхто, можливо, там якісь громадські... Дивіться, Сашко, дивіться. А ви ж якраз питали уровень підтримки президента. І я вам кажу, якщо він буде відповідати запиту суспільства на покарання вже знакових таких дій, то тоді уровень буде залишатися. Якщо він спустить, як Віктор Андрійович або Петро Олексійович після революції, все на круги своя, то уровень підтримки звернеться так і у Петра Олексійовича і Віктора Андрійовича. Карав винних, наприклад, Лукашенко. Він карав винних, він має підтримку до сих пір. Підтримку має Путін. Не є небезпека для України, для вільного суспільства, що якщо буде надовга підтримка Володимира Зеленського, він поступово може перетворитися на... Дивіться, ми чи вже... це Україна і такого да, може... Це Україна, ми інші, ніж сябри та московити. І в нас у кожного вже є такий, знаєте, ген свободи. Тому у нас диктатура точно не пройде. Це по-перше. А по-друге, ми ж не кажемо, що він повинен приїхати з шашкою і отробити голову. Він повинен дати команду правоохоронцям робити по закону. Ми ж не вимагаємо щось зверхнього.
робіть просто по закону. Все. Якщо ми кажемо закон один для всіх, то давайте закон один для всіх. Тому туди ж іде депутатська недоторканність. Але б я залишив адміністративну недоторканність. Ну, якщо б не було депутатської недоторканності при Януковичі, активних депутатів би посадили, і Україна далі жила при Януковичі. Тобто в деяких мірах це питання як монета обоюдна. Да? Якщо б депутати розуміли, що вони можуть так же постраждати, як ми з вами, то вони б швидше робили реформи. І ні князів, ні Києва, жодного шансу б не було пролізти у правоохоронні органи на саму верхушку. А цей експеримент вже свого року проводила США в Японії після Другої світової війни, коли там теж з безпекою були великі питання. Сім разів повністю мінявся склад поліції. Тобто вони ввели кругову поруку, якщо є більше ніж 10% скарг громадян України на діяльність поліції, весь склад поліції. Ну, можливо, в Японії там тоді там вистачало людей. В Україні є людей завжди вистачає. Після війни там ми з вами не можемо слідкувати за діями поліцейського кожного дня. Вони самі хай за собою слідкують. Бо якщо хтось рядом робить біду, то є шанс, що я вилічу. А я не хочу вилітати. Я зроблю зауваження своєму колезі. Не вийде, є дисциплінарна комісія, є внутрішній аудит кадрів. Все це треба ретельно, постійно займатися. Це характерно там для протестантської етики. Для православної етики це не дуже характерно. Це там махнути треба. Ми світське государство, тому, бо вибачте, треба робити те, що вигідно громадянам. І не змішувати діла церковні і громадянські. Це я кажу не про... Я розумію, про що ви кажете. Там да. Православ, тому що країни, які пропагують католицизм чи протестантство, від нього походжено більш заможні в порівнянні з країнами, які пропагують православ'я. Навіть Греція в Євросоюзі, але вона не така. В Польщі, Україна, там католики і... Ну, це, я думаю, що тема для іншої дискусії. У мене інший погляд на ці події, але у нас тут сильна юдейська громада. Вони вистояли в багатьох конфліктах і зараз вистоюють, тому в них можна чомусь повчитися. Тому я думаю, що релігію треба в сторонку. Олег Ростов, це член єврейської громади, знаю, він казав, що у 2014 році у євреїв було відчуття, вони активно приїжджали в Україну, в Дніпро було відчуття, що щось зміниться найкраще. У вас є відчуття того, що в Україні зміниться там в певний час, рік, два, три, на краще? Радикально на краще. А дивіться, я повторююсь, в два ефіри, в які у вас тут був, на президентській кампанії, і вже зараз третій раз скажу, революція гідності триває. Якщо поки вона не вирішить питання, які вона поставила, буде зміна влад. Постійна. Зараз вийшла зміна влади нормальним еволюційним путем, мирним. Тобто всі пророкували третій Майдан, пам'ятаєте? Ну, треба. Він пройшов мирно. Тим не менш, все ж таки, незважаючи там оцінку Порошенка, можна сказати, все-таки і завдяки в певній мірі Порошенку, тому що він... У кожного він є не... позитивні і негативні сторони. А я тоді казав, що Петро Олексійович тільки в єдиному випадку зміг би виграти президентську кампанію, це тільки якщо б він не брав в ній участь. Так, да, можливо було б. Він би лишився в історії, да, як да. А не споплюжив своє ім'я, а так навіть на парад гідності він не захотів, прийшов, да. Бо... Не єдиний да. Він у балотусі, він би був... Я вам прошу, це як на треба, є час збирати каміння, розкидати, тому... Переграв. Ну, спасибі, я сподіваюся, що... Все буде добре. Та все у нас буде нормально, повірте мені. Винні будуть покарані. Екологію треба тільки вирішувати. Да, тому що Дніпро, те, що буде з Дніпром, да. Це жахає. По всій Україні не тільки Дніпро, ріка, а по повітря, тому, що вода. Це, да. Піднявся Дніпро і всі маленькі річки, вони заїлилися, вони не... Ну, там дуже друге питання. Фосфати не треба забороняти, використання миючих фосфатних. Все, вам спасибі. Було дуже цікаво. Дякую вам. Сьогодні в гостях у нас був Вадим Шибанов, політичний експерт. На все добре, до побачення. Thank you.